труди і дні древнього русского іконопісця. Нову книгу під такою назвою презентовано в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Її автор – кандидат філологічних наук, педагог, іконознавець Леонід Шкарба. Як жили іконописці? Хто ці люди? Яким було їхнє матеріальне становище та як ставали іконописцями? На ці питання спробував дати відповідь у своїй книзі Леонід Шкаруба. В арсеналі автора 8 монографій, близько 40 наукових статей, присвячених цій тематиці. За словами самого автора, завдяки цим напрацюванням Миколаїв став третім містом в Україні, де виходить література з іконознавства. В 20-30-е годы выходила об иконе, выходили книги об иконе во Львове. Ну, в Киеве по понятным причинам тогда не выходили эти книги. Затем с 80-х годов присоединился Киев, очень интересно работают. Ну, а в 21 веке присоединился Николаев. Книга була написана ще в 2010 році, але видати її вдалося лише в 2014-му. Привітати Леоніда Михайловича з презентацією нової книги прийшли його студенти, письменники, діячі культури і настоятель храму Святого Духу архімандрит Варнава. Як стверджує автор видання, вперше науково обґрунтований термін «іконознавство» з'явився у його книгах. Це наука про теорію богослів'я, історію ікони і практику іконопису. Довге час іконою займалась світське іскусствоведення. Там були іскусствоведи, іскусствоведам приналежала прерогатива. Но на самом-то деле ікона – це не просто, это прежде не искусство, а богословие. Богословие в красках. Ікони ж можуть бути виконані в різних техніках. Окрім наукових досліджень, Леонід Шкаруба, володіючи іншим мистецтвом, створює різьблені ікони. Ще одним захопленням педагога-іконознавця і народного майстра є вишивка по деревині. Тут було представлено кілька робіт з орнаментами, характерними для певних регіонів. У подальшому автор планує розширити цю колекцію. Тетяна Гуменна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.